Лазерне шоу, фейерверки, пісні і танці – так завершилися 23-ті зимові Олімпійські ігри у південно-корейському Пхенчхані. Стадіоном з національними стягами пройшли спортсмени всіх країн-учасниць Олімпіади. Попереду – український олімпійський чемпіон Олександр Абраменко. Як відбувалася церемонія та хто привезе додому найбільше медалей, розкаже Олександра Чернишук. На церемонії закриття 23-х зимових Олімпійських ігор з танцями і піснями виступають південно-корейські артисти. Організатори використали технологію доповненої реальності. На арені стадіону в Пхенчхані співає хор семирічних дітей. Вони народилися 6 липня 2011 року. Цього дня Південна Корея дізналася, що прийматиме Білу Олімпіаду 2018. Далі – парад спортсменів із прапорами країн-учасниць Олімпіади. Першим виходить українець Олександр Абраменко. Він єдиний з української збірної здобув золото на цій Олімпіаді у лижній акробатиці. Україна в медальному заліку посіла 21 місце. Нашу країну представляли 33 спортсмени в 9 видах змагань. Російські атлети йшли під олімпійським прапором. Як і на відкритті ігор, Міжнародний олімпійський комітет заборонив їм нести національний стяг через масове застосування спортсменами допінгу. Під час церемонії закриття зимової Олімпіади роздали останні два комплекти нагород. Їх отримали переможці чоловічих і жіночих лижних перегонів на 50 і 30 кілометрів. Найбільше медалей здобула збірна Норвегії – 14 золотих, 14 срібних і 11 бронзових. На другому місці – німецька команда, на третьому – канадська. Всього на цій Олімпіаді у 15 видах спорту змагалися близько 3000 спортсменів. Вони представляли 92 країни. Вперше до зимових олімпійських змагань долучилися 6 країн – Косово, Малайзія, Нігерія, Сінгапур, Еквадор та Еритрея. У церемонії закриття Олімпіади взяла участь і урядова делегація. Делегація з Північної Кореї. Спортсмени з обох Корей пройшли разом. Олімпійські ігри – це поєднання минулого і майбутнього. Що стосується минулого, ми маємо поважати олімпійську правду, так як це було 3000 років тому на стародавньому Олімпі. Завдяки великим зусиллям Південна Корея і її люди показали мирне майбутнє разом з усіма нами. Ми показали, що усі спортсмени разом. Завершилася церемонія погашенням олімпійського вогню і передачею естафети Китаю. Саме столиця цієї країни – Пекін – за 4 роки прийматиме наступні зимові Олімпійські ігри. Олександра Чернишук, новини на Першому.